В ефірі випуск новин про знакові події. Сьогодні, 13 червня, саме цього дня 978 року князь Володимир зайняв київський престол. 1917 року Центральна Рада ухвалила перший державно-правовий акт, перший універсал, за яким було проголошено державну автономію України, а 1990 року над Житомиром замайорів національний синьо-жовтий прапор. Розпочинаємо із щоденника головної події останніх днів – старту футбольного чемпіонату Європи «Євро-2016» у Франції. Довгоочікувану уболівальниками «Фієсту» відкрив поєдинок французів та румунів. Франція здобула перемогу. Скандалом завершився матч Великобританії та Росії, в якому російські фанати спровокували бійку, під час якої постраждало понад 30 чоловік. Футбольна федерація Європи УЄФА веде з цього приводу спеціальне розслідування. На збірну Росії чекають штрафні санкції. На жаль, наші хлопці учора поступилися титулованій команді чемпіонату світу Німеччини з рахунком 0-2. Однак шанси вийти у наступне коло Євро зберігають. Нагадаю, що 16 червня вони зіграють з Північною Ірландією, а 21 червня – з Польщею. Тим часом за перипетіями на Євро-2016 у Житомирі можна було стежити із фан-зони. Репортаж Леоніда Харшана. Житомир, я рахую, це є частинка цілого світу, і ми маємо вболівати за всі команди абсолютно, і в тому числі за нашу Україну. А такі зони, фан-зони, вони об'єднують людей, вони об'єднують житомиряни, і особливо в наш важкий час ми маємо всі бути разом, підтримувати нашу країну і вболівати. Це інтересно, звісно, це хорошо. Можна куди прийти, подивитися футбол, поболіти за збірну свою, підтримати на її, хоча б морально так. Про інші знакові події. Сьогодні у Житомирі свято. Рівно 26 років тому, 13 червня 1990 року, над міською радою замайорів синьо-жовтий національний прапор. У цьому плані Житомир став першим містом в Україні за межами Галичини, де підняли український прапор. Колектив обласного телебачення просить усіх небайдужих підтримати житомирського журналіста і видавця Валерія Косенка, який після складної операції потребує фінансової допомоги. Контактний телефон 097 250 64 28. В Україні чергова новація. Відтепер за комунальні борги, які перевищують 14,5 тисяч гривень, комунальники можуть забрати майно боржника. І ще про резонансні події у нашому краї, Україні і в світі. Український боксер Василь Ломаченко блискуче переміг нокаутом у бою за титул чемпіона світу. У Житомирі вшанували пам'ять нашого відомого земляка, поета і громадського діяча Олега Ольжича. Сьогодні, 13 червня, в Житомирі з концертом виступить співачка Наталія Могилевська. А 25 червня агроекологічний університет проведе святкове дійство з нагоди Дня кінолога. Нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка продовжуємо добіркою відгуків про цього титана праці. Відгук Михайла Коцюбинського. Людина, яка б вона сильна не була, не може жити самою боротьбою, самими громадськими інтересами. Трагізм особистого життя часто вплітається у терновий вінок життя народного. У Франка є прекрасна річ – лірична драма «Зів'яле листя». Це такі легкі, ніжні вірші з такою широкою гамою почуття і розумінням душі людської, що читаючи їх, не знаєш, кому віддати перевагу – чи поетові боротьби, чи поетові лірикові, співцеві кохання і настроїв. Взагалі, Франко – лірик високої проби, і його ліричні твори просяться часто в музику. У народному календарі 13 червня вшановується пам'ять мученика Єрмія. У народі Єрмія називали розпрягальником. Це було обрядове народне свято. Вважалося, що цього дня слід закінчувати посів. Наші пращури прислухалися до зозулі. Якщо вона в цей день кує, хороша погода буде. Також звертали увагу і на росу. Чим більше її ввечері, тим завтра буде жаркіше.
Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, вже у найближчі години він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. Бувайте здорові!